приїжджають вже представники воюючих організмів, і от вони як покупці, їм привозять на автобусі в лісі чи в полі, значить, мобілізованих. Ну, я вам скажу так, що там багато людей приїжджають уже з якимись папками під пахвою, з переліком хвороб, що вони там обмежено придатні. Ну, там нема з кого вибирати. І от кожного дня одну і ту саму публіку привозять. Тобто ти бачиш, що цю от хвору людину на милицях, ти позавчора її бачив тут. Тобі її привезли як твого, скажімо так, потенційного військовослужбовця, якого ти мусиш забрати до себе військовича. Але це люди, скажімо так, в не найкращій фізичній формі. Це все люди 50+, з колосальним досвідом вживання алкогольних напоїв в сільській місцевості. Тобто з такими поламаними на саме у вигляді клюшки, з чорними пропитими обличчями. Ну, коротше, це все ну, досить паскудно виглядає зі сторони. Ну і ти бачиш, в Києві там от качки ходять, там в шкіряних обтягуючих куртках, на пафосних бородах, і все нормально.